Шестеро людей, які постраждали в суботній аварії, досі в реанімації. Нагадаю, на Дніпропетровщині на Єлизаветівському шосе маршрутка з пасажирами влетіла у вантажівку. Унаслідок зіткнення постраждали 10 людей у найтяжчому стані – водій маршрутного таксі. Докладніше у наступному матеріалі. Уже третю добу в реанімаційному відділенні лікарні швидкої допомоги Кам'янського перебувають шестеро постраждалих в аварії. Медики кажуть, їх перевезли у вкрай тяжкому стані. Наразі пацієнтів вдалося стабілізувати, загрози їхньому житті немає. Найтяжчий стан у водія маршрутного таксі. Від удару його затисло в салоні. Після наркозу просто він там деякий час знаходився в стані наркозного сну. А так він при свідомості, тобто він просто по характеру травм, він найбільше постраждав, водій. Нині вже усі пацієнти опритомніли, однак говорити із журналістами про обставини аварії відмовляються. Шість чоловік знаходяться в кардіологічній формі, років спілкування з вами. Інші четверо постраждалих лікуються у відділеннях травматології та політравми. Олександр під час зіткнення маршрутки з вантажівкою сидів на першому сидінні біля дверей. Розповідає, пам'ятає ДТП не чітко, бо спав у дорозі. Прокинувся, коли водій почав різко гальмувати. Потом слышал, что начал водитель тормозить, вцепился в поручень, и вместе с поручнем вылетело до водителя. Ну, вот у меня коленка опухшая, видите? Классно. Палец сломанный. И этот, тут ногой удал, и здесь бочина. Слідчим поки що вдалося встановити, що водій маршрутки не розрахував дистанції, влетів на швидкості у вантажівку. Водій автомобіля «Мерседес», який перевозив співробітників однієї з фабрик нашої області, допустив попереднє зіткнення задньою частиною вантажівки, яка пропускала останні інші автівки для того, щоб повернути. З якою швидкістю їхав водій маршрутного таксі та хто саме винен у аварії, що вивчають правоохоронці, винуватцеві загрожує до 8 років позбавлення волі. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.